снаряд розігрувався десь в кілометрі від нас. Там повибивало шибки зі стелі, штукатурка. Ну, атмосфера була такої паніки суцільної. Наші воїни їх розбивають і дають їм такої прочуханки, що я думаю, вони вже не раз пошкодували, що полізли сюди. Кожна смерть має бути відшкодована смертю ворога. Усім привіт! Мене звати Максим Девізоров, і я актор серіалу «Перші ластівки». Максим Девізоров – український актор кіно і театру. У 10-річному віці став телеведучим. Актор серіалу «Перші ластівки», комедії «Фейк», фільмів «Найкращі вихідні», «Номери» та інших. Грає у виставах «Політ над зазулним гніздом», «Хамелеон», «Тато, ми всі в тумані», «Поїхати не можна залишитися». З початком широкомасштабного вторгнення Максим залишив театральну сцену та знімальні майданчики і вступив до сил територіальної оборони Збройних сил України. Я знаю все і про всіх. Я знаю, що було і що буде. Це все старі правила. Я напишу для вас нові. «24 лютого ми з моєю дружиною були за містом, вирішили поїхати відпочити собі. І от о 5 ранку прокинулися від вибухів. Швидко прийшли до тями, одразу почали скроліти, там новини, ага. Трошки почекали і думаємо, ну все, треба їхати в Київ. І вже це було, напевно, година 10-та, і вже було нереально повернутися в Київ, оскільки дороги забиті. Ми їхали годин, напевно, 5. Бачили у небі ці вертольоти, коротше. Ну, атмосфера була такої паніки суцільної. Але потім прийшло розуміння, що не все так страшно. Хоча перші хвилини було дуже-дуже. З перших днів ходив, там, хотів записатися в тероборону київську, потім мене відправили. Я поїхав у Львів, і вже там я собі місця не знаходив. Я розумів, що я як чоловік повинен бути зараз на фронті, ближче до фронту, якось приймати безпосередню участь у захисті нашої держави. Ти не вб'єш мене, кутий москалю. Все поруйнуєш, та мови не вб'єш. Буде вона хоч розп'ята на палю грати, як сонце іскристого креж. Пам'ятаю, як був один тиждень, коли наш капітан каже, що значить, лінія фронту вже близько. Давайте якось проведемо навчання, як ми будемо діяти, якщо почнуть нас гасити снарядами. Все такі, добре. Ну і це ж має бути неочікувано, щоб ніхто. Але в мене з'явилася звичка, що я там час від часу сплю в одязі, щоб бути до всього готовим. От. Ну і ми так поговорили, і окей. І тут раптом однієї ночі, там, по-моєму, 2 чи 3 дні пройшло, серед ночі всі підриваємось. Тобто я ще не почув команди, що тривога, а я вже стою з закритими, заплющеними очима. От, і тут всі там збираємось, все, чув. Одяглися, вибігли. Ну, словом, снаряд розігрувався десь вже в кілометрі від нас. Там повибивало шибки, зі стелі штукатурка. Тобто так, досить лайтово. Але, ну, поки що було так, що кілька секунд – це страх, а потім ти береш себе в руки і розумієш, що треба дряпати. Безумовно, та дисципліна, що панує в армії, вона нашим акторам піде на користь. І я не пам'ятаю, коли б я так сумлінно прокидався зранку, там, робив зарядку, стежив за своїм харчуванням, як роблю це тут. У мене був досвід зйомки у військовому фільмі, і доводилося постійно там дергати нашого консультанта, а він був
ну, справжнім полковником. От. І там, наприклад, як нести кулемет. Таке в мене було питання. Такі, та як? Та береш і тікаєш. Ну просто, що тут думати? Як схопиш? Ти взагалі не маєш про це думати. От. І в цьому плані, ну, дійсно, я почув це вперше на майданчику і переконався вже тут, що зовсім не важливо, як ти виглядаєш. Тут треба думати геть про інше. Найжахливіше, що ми втрачаємо найкращих, найсильніших, найгарніших наших хлопців і дівчат, які не встигли ні зробити сім'ю, ні народити діточок. Я хочу побажати їм повернутися, бо вдома чекають родини, вдома чекають діти, і дай Бог, щоб вони знайшли сили повернутися до нормального життя, любити це життя і вірити в те, що є майбутнє, є заради чого йти далі. Наші воїни не словом, а ділом довели, що друга армія світу, вона лише в уявленні російського керівництва. А насправді наші воїни їх розбивають і дають їм такої прочуханки, що, я думаю, вони вже не раз пошкодували, що полізли сюди. Тому кожна смерть має бути відшкодована смертю ворога. Ми об'єдналися через те, що ми знаємо, за що ми боремося. Не ми почали цю війну. Все, що нам залишається, це боронити свою землю і своїх рідних. Напевно, дуже правильно зробило керівництво нашої країни, що той самий єдиний марафон. І все спонукало до того, що зараз потрібно якось засунути страх в найглибший ящик і щось починати робити. Ну, з перших днів я розумів, що це все так швидко не скінчиться, і що українці будуть боротися до перемоги. Хочеться, щоб ми все ж таки якомога швидше перемогли і почали відбудовувати наше життя, якось повертатися до того, що нам ближче. Це займатися мистецтвом, знімати українське кіно. Якось ми вже заявили на весь світ, що українці – це бренд. Ми вже заявили про свою самобутність, і зараз нам лише потрібно, на мою думку, у цьому ще більше переконатися і стати такими самодостатніми максимально. Ми всі повинні не втратити оцього почуття єдності, що коли ми згуртовуємося, то нам не страшний ані зовнішній ворог, ані внутрішній. Що будь-які проблеми, які здавалися б неможливо подолати, насправді, от я відкрив для себе таку штуку, що люди навіть раді тобі допомогти. Варто просто про це попросити, і ти отримаєш відповідь. Так, інколи це непросто, але ну, якщо не пробувати, то тоді вже точно нічого не вийде. Для мене ідеальний сценарій був, я собі так фантазував, як має закінчитися Росія. У моїх таких смішних фантазіях дуже хотілося, щоб вони натиснули ту свою ядерну кнопку. Ядерна бомба просто на територію РФ розірвалася і все покрило тим легендарним ядерним попелом, яким вони так сильно всіх лякають.